Наша Стефанія виборола перше місце на Євробаченні. Український гурт «Калош Оркестра» привіз з італійського Турина в Україну статуетку переможця. Український голос вся Європа почула не лише у пісні, а й у заклику врятувати Маріуполь та Азовсталь. Наш наступний сюжет про те, як світ підтримує Україну, а Україна надихає його. Історичний момент для України. Втретє, за часи нашої незалежності українська музика підкорює Європу. Гурт «Калош Оркестра» із піснею «Стефанія» в італійському Турині здобув перемогу на пісенному конкурсі «Євробачення 2022». Це реально був історичний день, і ця перемога реально дуже важлива зараз для України. Тому велика подяка кожному, хто приклав руку, хто допоміг, хто передав інформацію, хто проголосував. Це наша спільна перемога. Прийшов той час, як говорив колись Степан Бандера, коли один каже «Слава Україні», а мільйони відповідають «Героям слава». Вся Європа за Україну. Наша Стефанія набрала 631 бал. В історії Євробачення лише одна країна отримувала більше балів – Португалія у 2017 році. Максимально оцінили нас журі Польщі, Молдови, Латвії, Румунії та Литви – по 12 балів. Ісландія та Німеччина нагородили десятками, деякі ж ставили нулі. У підсумку судді дали нам четверте місце. Однак глядачі конкурсу взяли долю Стефанії у свої руки – і вибороли для неї першу сходинку. Це чітке відображення не лише вашого таланту, а й непохитної підтримки вашої боротьби за свободу. Ваша пісня підкорила наше серце. Ми святкуємо вашу перемогу в усьому світі. ЄС з вами. Бажаю, щоб наступного року Євробачення проходило у Києві, у вільній та єдиній Україні. Привітали Україну з перемогою не тільки європейські лідери. У своїх соцмережах висловили підтримку й учасники італійського гурту «Måneskin», переможці Євробачення 2021 року. Вони написали, що в темні часи музика завжди приносить світло та об'єднує. Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now! А ось за ці слова наш гурт могли дискваліфікувати. Фронтмен «Калош Оркестра» після виступу у півфіналі замість подяки закликав світову спільноту допомогти Азовсталі та маріупольцям, що зараз у блокаді. Крик душі кожного українця почули всі глядачі Євробачення у прямому ефірі. Такий шанс я би собі не пробачив втратити. Я дуже надіюсь, що є хоч одна людина з 200 мільйонів, яка побачила, яка прийняла це до уваги, і це, можливо, чимось нам допоможуть. Після заклику «Калош Оркестра» на Євробаченні світ почав гуглити про Маріуполь та Азовсталь. А у різних куточках планети люди почали виходити на акції в підтримку азовців та маріупольців. Захисники Азовсталі подякували українському гурту за підтримку та привітали його з перемогою. Один з азовців під звуки вибухів заспівав Стефанію. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Пісня «Стефанія» до повномасштабної війни була присвячена мамі Стефанії. Однак після 24 лютого вона стала одою кожній українській ненці, яка оберігає своїх дітей від війни. «Калош Оркестра» вже презентував відеокліп на переможну пісню. Кадри у ньому зі зруйнованих міст біля Києва – Ірпеня, Бучі, Гостомеля. Приємно здивована була тим, що мій Олег все ж таки сказав ті слова про Маріуполь і про Азовсталь, і зразу йому написали смс-ку, що він молодець. Тим часом світом котиться хвиля українізації. Нашу Стефанію вчать учасники Євробачення. Представник від Німеччини Малік Гарріс, який під час свого виступу був з гітарою з написом «Мир» на фоні українського прапора, завзято співає з нашими переможцями. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Є вже і литовська версія Стефанії від представниці Литви на Євробаченні Моніки Лю. Заспівали Стефанію і легендарні фінські рок-зірки з «Ерасмус». А переможець Євробачення 2009, норвезький музикант Олександр Рибак, зіграв Стефанію на скрипці. Тепер увесь світ шаленіє від української переможної пісні. Вона лунає всюди і навіть під час відправлення одного з потягів. Відтепер маршрут Київ-Франківськ носить назву «Стефанія-Експрес». «Стефанія-Експрес, номер 43, Київ, Івано-Франківськ, відправляється з другої колії». І
чи не найпопулярнішим аксесуаром цієї весни стала рожева панама. У рідному переможцям місті Калуш всі головні убори вже розкупили, а деякі українські компанії доповнили свої аватарки рожевою прикрасою. Щодо долі трофею Євробачення, його Калуш Оркестра розіграє на благодійному аукціоні та гроші віддадуть на потреби України. У якому саме місті проведуть Євробачення 2023, поки невідомо. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал відкритий.